Будівлі планують розміщення індустріального парку. Для цього потрібно пройти ще складний шлях. Наразі працюють на етапі реєстрації виділення земельної ділянки з відповідною ID-адресою. Відповідно, вносяться певні зміни і до програми з розробки концепції індустріального парку. На сьогоднішній день прийнята відповідна програма соціально-економічного розвитку, яка одним із акцентів якої є безпосереднє розміщення індустріального парку на перспективу в місті Сміла. І там є певний перелік вимог для того, щоб зареєструвати так називаємий ID-адресу індустріального парку. Тобто мова йде про те, що це необхідна земельна ділянка з відповідним цільовим призначенням землі промисловості, необхідна розроблена і затверджена містобудівна документація, яка передбачає об'єкти виробничого призначення санітарно-захисною зоною не менше 300 метрів до житла, топографу геодезичне знімання масштабу 1 до 500 і геолого-розвідувальні роботи відповідної території. Тобто обов'язково необхідно надати комплект документу геології, так називаємого. Значить, що стосується внесення безпосередньо в програму містобудівної документації, скажімо так, ми робимо акцент на те, що ми використаємо все-таки план зонування в складі генерального плану, який дуже сподіваємося, що в перспективі от жовтень-листопад винесемо на затвердження сесії міської ради. Але, не дай Бог, якісь непереборні фактори. Ну, все, що завгодно може бути, на всякий пожежний випадок закладаємо ще й розробку детального плану території. Наразі вже різні служби і управління працюють у своїх напрямках щодо можливості розміщення у Смілі такого потужного об'єкту, як індустріальний парк. Необхідно зробити із того загального переліку топографу геодезичне знімання під даний об'єкт і геолого-розвідувальні роботи провести. Значить, геодезія, ми прикинули, потрібно зробити близько 60 гектар, оскільки 49 гектар сама земельна ділянка, плюс там захопити по периметру якихось там 10-15 метрів, щоб розуміти, що її оточує. І для проведення одна із умов, це вже займається ЖКХ реєстрація індустріального парку, необхідно провести відповідні комунікації, забезпечити цю ділянку сама комунікаціями чи з відповідною потужністю, тобто водовідведення, водопостачання, електрика, газопостачання. Це все буде робитись додатковими проєктами, але для цих проєктів теж потрібна буде геодезія. Тобто, щоб зробити проєкт, необхідна геодезія. Порахували, що сама дальня точка, до якої нам доведеться робити геодезію, це лікарня Сімашка від цієї земельної ділянки, оскільки там найближчі колодязі з каналізацією і водопостачанням. А це 2,5 кілометри приблизно, смутка цієї траси. Ну і того у нас набігає там загальна площа близько там 60 гектар геодезії необхідно зробити.